В цьому обухівському кафе 37-річна Людмила з братом, подругою та знайомими працівниками поліції відзначала останній у своєму житті Великдень. Приїхали з моїми колегами, які працюють в карному розшуку. Заказали собі спиртні напої. Це була горілка, там по 0,7 дві пляшки. І заказали там нарізку. От ми сіли, відпочивали, танцювали. Людмила сиділа поруч зі мною. Близько другої ночі двоє чоловіків із компанії запропонували відвести Людмилу додому. Її ж брат та подруга залишились. Що було далі, ніхто не знає. Та додому жінка так і не потрапила. За кілька годин після того, як Людмила з двома оперуповноваженими поїхала з кафе, вона опинилась ось тут, в Обухівській районній лікарні. Привезли її сюди вже мертвою. До лікарні її привезли напівоголену, близько 5-ї ранку. Де двоє правоохоронців з Обухівського райвідділку возили жінку з 2-ї години ночі до 5-ї ранку, слідчому вони так і не зізнались. Її ж подрузі один з правоохоронців розповів. Людмили виникли, як він сказав дослівно, романтичні стосунки із Юрієм. І хтось із них сказав, що вийде з автомобіля. Він говорить, що я вийшов з автомобіля і пішов додому. Куди вони були, куди вони поїхали, ніхто не знає. Втім, офіційна версія інша. Вони поїхали якби до неї додому, але де вона живе, вони нібито не знали. Тому кружляли по місту, їй стало гірше. Їй стало погано. Вони дивляться, що їй погано. Вони поїхали в лікарню, щоб надати їй там допомогу. І першопочатковий розтин свідчить про те, що смерть настала від серцевої недостатності. У те, що здорова жінка, яка ніколи не мала проблем із серцем, раптом померла, її рідні та подруга не повірили. Тим паче, що на тілі Людмили побачили синці та сліди, що вказували на зґвалтування. Тут було сняття на ребрах, тут була така царапина. От тут була слід таких від електрошокера. На голові теж були сліди від електрошокера. Руки всі сині. Форма сняттів була круга, як від пальців. Тут в області паха було синьо, ну і там було порвано, там де жінські органи. Я так думаю, що її зґвалтували і вбили. Зараз слідчі чекають результатів двох експертиз – тієї, що замовив слідчий, та повторної. Відповіді на те, що було, чи було зґвалтування, чи не було зґвалтування, чи було боротьба, чи не було боротьби, звідки в неї там ці трупні п'ятна з'явились відповідним чином, це все дасть заключення експертиза. Двоє оперуповноважених, які останніми бачили Людмилу живою, зараз відсторонені від роботи. Втім, вони поки лише свідки у справі. Леся, подруга загиблої, працює старшим слідчим у тому ж Обухівському райвідділі. Після того, як історія набула розголосу, на роботу туди вона вже не повернеться. Тут я працювати точно не хочу. Думаю, що буду переводитись. Дуже сподіваюся, що начальник мені рапорт на перевод підпише. З такими людьми, чесно, працювати я б не хотіла, навіть в тому плані, що вони мені не повідомили, хоча працювали раніше. Це я не знаю. Поспілкуватися з обома оперуповноваженими нам не вдалося. На телефонні дзвінки вони не відповідають. Вдома дверей ніхто так і не відчинив. Результати ж експертизи, що розставить усі крапки, будуть за 3 тижні.